Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І останню годину зі мною в ефірі політичний експерт Ірина Тиран. Вітаю вас. Добрий вечір. Та політичний експерт та юрист Денис Бондар. Вітаю вас. Добрий вечір. Найближчим часом поговоримо про таке. Комісія обрала нового голову НАЗК. Інтерв'ю Зеленського російському каналу виявилося пшиком. Україна потрапила до топ-40 наймогутніших країн світу. Україна та США погодили кандидатуру українського посла у Вашингтоні. Ним може стати чинний представник України в ООН Володимир Єльченко. Сьогодні він вважається одним із найбільш досвідчених та авторитетних українських дипломатів. Він працював у представництві України в ООН та в якості спостерігача у складі миротворчих сил ООН в колишньої Югославії. Пане Денис, як ви можете прокоментувати таку новину та як ви ставитесь до такої кандидатури? І, в принципі, нормально, коли от кандидатуру посла в США таким чином роблять з цього новину, але, в принципі, нічого тут немає. Просто призначили дипломата та і все. Згодний з вами, що це звичайне призначення. Не розумію також, чому цього роблять якісь призначення. От знаєте, тут треба більш говорити про результати, які він зможе досягти на цій посаді. От тоді треба розмовляти, знаєте, коли будуть якісь результати. А поки ми бачимо, що дуже багато призначень нових йде на дуже багато посад, але поки що ми не бачимо результатів. На жаль, от як ми бачимо в четвертому кварталі цього року, на жаль, ВВП країни наш перестав рости. Тобто був один прогноз на рост економіки нашої країни, а на жаль, він вже спадає. Тобто про що це свідчить? Що десь були дії там, чи Національного банку України, чи там інших, можливо, владців не дуже ефективні. І це не дуже гарно відобразилося на економіці нашої держави. Зрозуміло. Пані Ірино, от як ви вважаєте, як ви знаєте, ці новини ставитися? У нас прийнято всюди шукати зраду, і тут ми обов'язково її знайдемо. Тому що відомо про цього фігуранта, крім того, що він дипломат з досвідом, закінчив міжнародний факультет, тобто людина фахова, йому 60 років. І якщо я не помиляюся, в році 10-9 він був послом України в Росії. От, може, власне, хто захоче прокритикувати це рішення, то привід знайде, будь ласка, я вам його дала відкрито. А насправді, я абсолютно погоджуюся з колегою, нема тут нічого такого особливого. Те, що назначили на цю посаду людину, яка має досвід роботи послом в інших державах, це тільки плюс. Те, що він має такий великий досвід взагалі міжнародної діяльності, це ще раз великий плюс. І не бачу в цій події нічого такого особливого. Рятова подія, просте призначення. А як ви вважаєте, все ж таки, можливо, що для України США це якийсь стратегічний партнер та союзник? І я так розумію, хоча США немає в нормандському форматі, там, мінських домовленостях, не факт, але, що не буде, да. Але все одно, яким чином, все одно на думку та бачення ситуації до Сполучених Штатів регулярно їздять наші чиновники, політики, президенти, таке інше. Тобто не вважаєте ви, що цього роблять якусь сакральну подію? Дію саме цього, щоб підкреслити особливі відносини України та США. Ну, ви знаєте, ви навіть применшили роль США в нашому житті. Не будемо зараз даватися в подробиці, але один фонд Сороса, чого вартий, знаєте, так і людей різних грантів, представництва в Україні, і це мінімум, що я можу сказати. А що стосовно того, що в нас особливі стосунки, ну, звичайно, на США особливі стосунки. Бути інакше не може. Це один з найбільших гравців на міжнародній арені, і Україні рахуватися з нею треба. Тим більше США активно бере участь в тому, що відбувається в Україні. По-різному бере участь. Теж не будемо даватися в подробності. Але, скажімо, робити з цього вже аж таку подію, ну, я би зрозуміла, якби, наприклад, призначили якусь людину, яка там скандальна, неординарна або взагалі без фахового досвіду. Було б тема для обговорення. А коли призначають людину колишнього посла, ну, людина, яка була б неодноразово послом, людина з міжнародним досвідом, що в цьому незвичного і що в цьому особливого? І як це можна підкреслити особливу роль в нашому житті Сполучених Штатів? Просто призначили, призначили, молодці. Дякую, пане Денисе. А як ви вважаєте, тобто зараз така ситуація в світі, що от про Україну, я думаю, що жодна країна так не пише у своїх ЗМІ, як США. Тому що у нас скандал з Байденом, з Демократичною партією, були заяви різних американських політиків. І там, реально, мені друзі навіть присилали посилання, там ну, дуже багато про Україну зараз пишуть ЗМІ щодо корупції, демократів, таке інше. Тобто зараз Україна – це така топ-тема в Штатах і вже не один місяць.
Тобто не вважаєте ви, що все ж таки ця от кандидатура дипломата, вона не випадкова і якимось чином це дає Україні якісь додаткові можливості по впливу на процеси в США, а в США додаткові можливості по впливу на Україну? Ну, якось так. Давайте будемо відверто казати, що США зараз вступає в дуже цікаву фазу, передвиборчу. Коли будуть обирати нового президента США. Тобто зараз дії нашого дипломата, тобто посла, є і мають бути дуже виважені. Тому що там, знаєте, ми можемо підтримати да, там, своїми діями чи демократичну партію, якщо будемо вірити, що вона переможе на виборах президента, да, чи там республіканці знову переможуть. От дивіться, якщо ми підтримуємо не ту сторону, тобто ми отримуємо взагалі не підтримку, ми отримуємо взагалі якусь негативну реакцію від США. От якщо ми... Ну, від якоїсь її частини. Тобто, від демократів, да, через республіканців. Давайте просто ну, подивимося на вибори, які пройшли були у США. Тоді багато наших керівників держави підтримували демократичну партію. Ніхто не розраховував, що переможе саме Трамп. І дуже багато в Фейсбуці, знаєте, вони писали там дуже такі серйозних постів і образ також писали на адресу Трампа. І що сталося, коли переміг Трамп? Вони почали змінювати пости чи взагалі їх видаляти. От ви зрозумієте, і зараз Україні вона і так знаходиться під таким дуже негативним прицілом. От що ви зауважили, що ми по корупції, як вони кажуть, да, займаємо там найвищу позицію серед всіх стран Європи. І тобто, ну, це такий не дуже негативний маркер. І ви знаєте, якщо ще ми на фоні цих виборів, якщо підтримуємо публічно якусь одну з сторін цих виборів, тобто після виборів взагалі ми можемо опинитися, як то кажуть, в опалі. Взагалі, і США. Ну, а я вважаю, що це не дуже гарний буде знак, і це не дуже буде далекоглядно портити такі відносини з США. Ну, тобто, країна – це номер один у світі. Наразі. Ну, тобто, треба будувати якісь з ними стосунки. І дуже обережно. Дякую, пані Ірина. От не вважаєте ви, що от ми зараз чуємо дуже такі цікаві меседжі від, наприклад, адвокатів Трампа, які заявляють, що багато мільярдів доларів американські чиновники за допомогою українських чиновників з України вивели на свої офшорні рахунки, що вони вкрали гроші і також у українських громадян. І тут ходить дуже різна інформація. Ми зараз бачимо, що Демократична партія хоче скинути зовсім Трампа, об'явити йому імпічмент, і для цього теж використовує якісь от українські сценарії, тобто якась дивна ситуація. Але, тобто, ми ж розуміємо, що дійсно зі Сполучених Штатів, бок України, постійно був такий потік грошей, і дійсно ці гроші, вони кудись зникали, і ніхто їх не бачив ні в економіці, ні в наших олігархів. Тобто, вони, конкретні люди бачили. Ну, мабуть, хтось бачив, але десь конкретно, ну, тобто, в принципі, ця схема має місце на існування, тобто, якщо ми розуміємо, що українські чиновники теж були у цій схемі по розкраданню України і якимось чином виводу цих грошей. І американські чиновники теж могли бути до цього причетними. Не вважаєте ви, що все ж таки такі от скандали корупційні, вони висвітлюють і корупційні процеси щодо обкрадання саме України? Ви знаєте, ну, в цьому питанні сперечатися я не бачу. Нема питання для суперечки, тому що я повністю з вами погоджуюся. Але, з другого боку, ця ситуація нам відкрила Сполучені Штати Америки. Адже ще рік, два-три назад в уяві обивателя Сполучені Штати – це був такий влада Сполучених Штатів, один єдиний моноліт. А тепер ми зрозуміли, що там іде боротьба політична, не дитяча. І зараз цю боротьбу почали підтягувати якісь українські речі, якісь українські скандали, висвітлювати те, що, в принципі, стало важливим для боротьби там. Трампа з його адміністрацією, скажімо, з іншою владою. Але на відміну від України, в них хоч і проходить така от боротьба, так, між гілками влади, а вони все-таки зберігають одну зовнішню позицію, стараються на міжнародній арені, що, в принципі, хотілося б, щоб і в нас так було. Та у нас, знаєте, одні заявляють одне, другі, третє. Ще повертаючись до посла, забула сказати таку одну маленьку деталь, можливо, вона буде важливою в інших темах, які він буде там обговорювати, що він буде представляти, він ж буде озвучувати там українську думку. Він же ж був
представником ООН, України в ООН свого часу і заявив про себе, був такий, можливо, ви навіть пам'ятаєте, мало не скандальчик, коли він сказав, що тристоронню контактну групу треба обов'язково перенести з Білорусі. Він мав дуже багато критики, що вона не повинна проходити в Мінську. І на основі цього навіть був такий невеличкий скандал на такому серйозному рівні. Ну от і побачимо, як він себе проявить на цій арені як дипломат в Сполучених Штатах Америки. А от як ви вважаєте, тобто в очах українців Сполучені Штати їм малювали таким союзником, партнером, які гроші постійно в Україну вкладають, які ну спати не можуть, коли в Україні є проблеми, і присилають якихось людей, хочуть добра, таке інше. А зараз ми бачимо ситуацію, коли, по суті, американські чиновники, якщо вірити, звісно, ЗМІ та адвокатам Трампа, вони просто розкрадали цю допомогу і ділили між українськими чиновниками та американськими. Ми бачимо, коли українські ресурси, українські гроші, український народ теж якимось чином, я так розумію, теж обкрадали і виводили гроші. Тобто ми розуміємо, що ці казочки про допомогу, таке співпрацю та партнерство, вони були казочками, а не якоюсь правдивою інформацією. Ну, ви вважаєте, як це може вплинути на відношення України та Сполучених Штатів, коли викриваються такі пікантні речі? Глобально ніяк. Тому що завжди в Україні будуть політики, які захочуть, щоб в них далі вкладали гроші. Ну, якщо не конкретно в них, то в їхні проекти, в їхні фонди, в їхні якісь організації, щоб отримувати гранти. По суті, знаєте, ми завжди ставимо, що це так добре, гранти, грантові організації, щось розвивається в Україні, якісь громадські рухи. Але разом з грошима до нас приходить ідеологія, до нас приходять цінності певні, певні погляди на життя. І люди, інтереси, які виховуються в цих грантових організаціях, а хто там виховується? Майбутні політики, майбутні серйозні громадські діячі, вони вже голова побудована на певних ідеологічних засадах, таких, як треба, припустимо, тим же Сполученим Штатах Америки. І це, тобто, я хочу сказати, що безплатними гроші не бувають, не тільки в мишоловці. Якщо американці, такі прагматичні люди, вкладають гроші в якісь речі в Україні, то вони вкладають з перспективою щось отримати навзаєм пізніше, нехай після якогось часу, з розвитком і так далі. Подивіться, яке представництво, так би мовити, представників грантових організацій зараз в парламенті. Ну, ціла група монолітній фракції. І однозначно, що вони будуть свідомо чи несвідомо, навіть може бути і несвідомо, а відстаювати ті інтереси, які от в їхній уяві, навіть уяві, не будемо казати про якийсь тиск, про якісь побажання, просто сформовані. От вони вважають, що це от є світова цінність, це є традиційна європейська цінність. Вони так знають, вони так думають, їх так виховують. І вони будуть це все втілювати в українське життя. Наскільки українцям це потрібно з нашою ментальністю, це вже питання десяте. Можливо, ці цінності хороші, можливо, вони погані. Але як вони на нас відіб'ються, це велике питання. Дякую, пане Денисе. От як ви вважаєте, чи можлива така ситуація, коли ми бачимо такі от викривання там з боку американських адвокатів, там різних сторін, демократів і республіканців, що в принципі, от якщо виділяють, наприклад, там на якийсь грант для розвитку там українського суспільства, там мільйон виділили, і 90% з того мільйона потрібна компанія, яка каже, що ми все зробили, цю роботу провели, а вони просто 90% повернули у Сполучені Штати, тому що в Сполучених Штатах дуже важко вкрасти, а от у нас в Україні без питань, тобто можуть просто завести на рахунок, зняти готівку і 90% просто в чемодані передати в Лізі якісь американським партнерам і таким чином сказати, так, ми провели таким чином розвиток демократії влаштували, а реально це просто схема по відмиванню грошей. Головніша теза і перша, яку я хочу сказати, от дуже багато, знаєте, є інформації, що які схеми. Ніхто не може бути визнаний винним до того самого моменту, поки щодо цієї особи там, чи компанії не буде винесено рішення суду з обвинувальним вироком. Ні. Ну, і ми ж кажемо зараз про інформацію, яка з'явилася щодо схем, так і так далі, які викривачі. Ну, тобто, стосовно цих подій, стосовно цих схем, ну, немає рішення суду. Є лише інформація, яку треба там перевіряти. І буду їх перевіряти там Сполучені Штати Америки чи ні. Ну, тобто, давайте подивимося. Тобто, нам треба дочекатись рішення американського суду? Ну, давайте будемо говорити відверто, вони збираються використовувати цю інформацію
у передвиборчих перегонах, да, для того, щоб дискредитувати представника саме демократичної партії. Ну, якщо ми будемо говорити саме про США. Що стосується другого питання, що ви казали, щодо грантових організацій. Так, звісно, грантові організації, вони переслідують там в Україні, в них є свої цілі і своя мета. І грантодавець... От з точки зору, які це цілі? Це вони хочуть добра для України, чи вони ще хочуть щось інше? У різних грантових організацій є різні цілі. Тобто не є одна, там, одна організація, да, там, ну, є, звісно, виходці з грантових організацій, котрі зараз є, і, як вже казав експерт, також і представники є і в Кабміні, на жаль, є але і в Верховній Раді України. Якщо ми просто будемо йти на сайт... без різниці якоїсь грантовської організації, ми побачимо на сайті, тобто за все хороше, проти всього поганого, там вже не буде написано, що ми, коли прийдемо до міністерства, у нас буде головна мета там, скоротити пенсії, там, підвищити тарифи. Ну, це нонсенс. Але якщо ми бачимо, якщо вони доходять до владних кабінетів, ну, досить така негативна динаміка йде з їх боку. Тобто, як це можна зрозуміти? І от, наприклад, ви особисто довіряєте оцим декларативним цілям, чи ви все ж таки розумієте, що в них не завжди добрі наміри? Будь-яку інформацію треба перевіряти. І от давайте подивимося на історію політичної агітації. Всіх політиків, які були при владі, чи котрі балотувалися, дуже багато було заяв, а хто вниз запровадив саме, що вони обіцяють, ну, насправді, це єдиниці. От давайте будемо дивитися, наприклад, про Зеленського та «Слугу народу». Да? Ну, перед виборах вони що обіцяли? Там, податок на виведений капітал. Ну, саме, я буду казати, що мені близько, да, там, і що я от вважаю, так дуже важливе, в чому вони не виконали свої обіцянок. Закон про виведений капітал. І багато бізнесу, самого малого бізнесу, знаєте, повірили їм, що вони саме для українського бізнесу введуть такий закон, який поліпшить умови. Да? Але що вони зробили? Вони не ввели його і сказали, сам президент Зеленський сказав, що такий закон не на часі. Тобто, от знаєте, є передвиборчі обіцянки, а є виконання обіцянок. То ж саме ми можемо казати і про грантові організації. Знаєте, що там буде написано, це одне, а що вони будуть робити, це вже інше. Ми вже бачимо, так. Дякую, йдемо далі до інших тем. Новим головою Національного агентства з питань запобігання корупції обрано Олександра Новікова. За його кандидатуру проголосували усі 6 членів конкурсної комісії. Кілька років тому Новіков був претендентом на посаду першого заступника голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Новіков працює в Генеральній прокуратурі України. За минулий рік заробив там 560 тисяч гривень зарплати і має на особистому рахунку в банку 110 тисяч гривень. Комісія оцінила його як кандидата, який найліпше відповідає критеріям, прописаним в Законі України про запобігання корупції. Пан Новіков має належний досвід. Його стратегічне бачення, результати тестування, відповіді під час співбесіди та решта документів, поданих в рамках пакету – змогли переконати комісію в тому, що він найкраща особа, яка зможе провадити необхідні реформи для того, аби відновити довіру та прозорість в роботі НАЗК. І хотілося б наголосити на декількох прикладах того, наскільки кваліфікованим є пан Новіков. Він працює з 2007 року прокурором. Крім цього, він також працював в прокуратурі слідчим. Отримав один з найвищих балів під час загального тестування, коли перевірялися його навички, і також дуже гарну оцінку під час психологічного тестування. А нашим глядачам нагадуємо, що долучитись до розмови у прямому ефірі. Номера телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Тож, пані Ірино, тобто, як ви можете ставитись до такої от,
серйозні посади. І от з вашої точки зору, чому саме з англійської мови перекладач переводив цей синхрон якогось пана з конкурсної комісії? Адже я чомусь думав, що у нас є там закон про мову, чиновники повинні розмовляти українською, але чомусь засідання цієї конкурсної комісії проходили на англійській мові. А ви знаєте, я думаю, що це говорив, якщо не помиляюсь, представник Ради Європи з питань корупції. Оцей мужчина, десь так мені обличчя його знайоме, тому, власне, він, ну, якби не безпосередньо, не від України член комісії, але питання тут в іншому. Чому члена українського НАБУ взагалі рекомендує, описує представник іноземної держави, навіть якщо це міжнародна організація? Ми що, вже самі не в стані собі вибрати голову НАБУ? Тобто, ну, що це таке? НАЗК. Ой, перепрошую, НАЗК, сорі. А ну, ми що, самі не можемо вибрати собі голову НАЗК? А для чого нам консультації? Це може бути на рівні консультації, але, знаєте, це так виглядало, як рекомендації Європи до призначення. Дядя з Європи сказав призначити, значить призначити, все. І ну, це якось, як на мене, виглядає трошечки дико і трохи навязчиво. Чому? Ну, хочете радитися з міжнародними експертами, зробіть це до того і не так публічно. Ну, це виглядає вкрай негарно. Ну, це все одно, що нам просто сказали, назначте цього хлопчика, бо він хороший. Ну, я особисто про цього чоловіка не чула особливо. Можливо, це просто не було моєї компетенції, я не пересікалася як експерт. Ну, можливо, їм видніше, можливо, якийсь він вузькопрофільний спеціаліст по боротьбі з корупцією. Це, ну, дізнаємось з часом. Ну, сам факт мені не сподобався, як громадянину. Пане Денисе, як ви вважаєте, що нормально? Ну, от суверенній країні, в якій Конституції прописано, що ми там незалежна, суверенна країна, коли нам просто от таким чином так дуже сильно рекомендують саме цю кандидатуру і таким чином нам роблять такий вибор без вибору, коли рекомендують саме цю людину, а не якусь іншу, на таку важливу посаду? Давайте відверто казати, що нам почали рекомендувати ще починаючи з 2015 року. І знаєте, дуже багато там на які посади кого рекомендували. Да? Якщо ми подивимося історію призначень саме і в уряд, там, і в різні міністерства. Тобто, ну, дуже багато цього Софтруна, відбувається. Софтруна, Абрамевичу, Сквіташвілі, Деканоїдзе. Цей список можна продовжувати, так, дуже багато. Це визиває здивування. Але давайте тут будемо більше про персоналі казати, тому що саме персоналі будуть робити роботу і справу конкретно реально. І зараз, якщо ми подивимося на декларацію цієї персони, тобто, ну, це не виникає ніякого занепокоєння. От ви знаєте, тому, і що можна сказати ще, коли перезавантаження йде, тобто це, знаєте, як глоток свіжого повітря. І українців, вони звикли так, коли от новий орган, який створюється, чи якесь нове призначення, на нього дуже розраховують, що вони виправдають свої очікування. Знаєте, так було і з НАБУ, от якщо ми подивимося. З реформою поліції. За всім було, так. Да. І зараз такі ж очікування в українців, що от зараз вже призначили добру, нормальну людину, яка порядна, яка буде 100% виконувати свої обов'язки і не буде там спокушатися на якісь корупційні схеми. А як ви оцінюєте роботу пані Корчак на цій посаді? Ну, суспільство там і уряд вже дав, я думаю, її оцінку її роботи, да? Тому що якщо б її робота там всіх устраювала, тому її б залишили на посаді. А якщо там, знаєте, вже... Ви, до речі, гість, ви можете спілкуватися на російській да, мові. Якщо нове призначення якесь є, тому значить, щось вона там робила. Але ви ж знаєте, що там є питання, там, щодо автомобіля, на якому вона їздила, то там шкода була в розслідуванні журналістських. І тому там дуже багато запитань, знаєте. От то ж саме, як зараз в НАБУ скандал, що очільник там, що до нього рішення винесено про корупцію. От, знаєте, він зглавляє. Знаєте, і тому це сюрреалізм якийсь у нас в країні діється, коли людина, яка відповідає за якийсь напрямок роботи, і що він? Він становиться фігурантом цієї справи, тобто корупції.
корупційною там чи якісь інші. І тому треба це змінювати. І я думаю, що саме нові кадри, але це повинні бути професіональні кадри, знаєте, які от розуміються на тому чи іншому напрямку. Що ми бачимо зараз? Дуже багато в уряді призначень яких, що люди взагалі не працювали по професії і взагалі там не працювали в цьому міністерстві, чи взагалі в цій сфері, там напрямку. І оце виникає у мене занепокоєння, як вони можуть розвивати напрямок там держави, там якийсь інфраструктуру чи ще інші будь-які, якщо вони взагалі не знають там проблем, вони там не провели досить багато часу, знаєте, і не знають у цих маленьких деталей, як вирішувати те чи інше питання. І це зрозуміло. Тому це виникає занепокоєння. Ви знаєте, можна я трошечки додаю? Так, у мене просто кількість органів, які борються з корупцією в Україні, постійно зростає і зростає. Корупція теж зростає. Да, і знаєте, в народі кажуть, що найбільш прибутковим бізнесом після корупції є боротьба з корупцією. І судячи з тих всіх підозр, які висуваються людям, які в цих структурах антикорупційних, так воно десь і є. Люди дуже страшно хочуть сійти в органи і боротися з корупцією. Протягом потім у них в деклараціях виникають якісь незрозумілі статки, і видно, що вони успішно все-таки боролися з корупцією для себе, у любимих. І, як на мене, оце накопичення антикорупційних органів, воно не дає результату в нашій реальності. Замість того, щоб займатися реальними антикорупційними справами, вони займаються виясненням стосунків між собою. Кожен орган сперечається з іншим органом, щоб зрозуміти, хто з них головніший орган по боротьбі з корупцією. В результаті цього одне на одного копають якусь інформацію, виловлюють негатив. І виходить в нас, я вам кажу, вони з'їдають одне одного. От з вашої точки зору, мені пані Корчак запам'яталася тим, що виписувала сама собі премії по 100, по 200 тисяч гривень. Своїм колегам, яких вона набрала на роботу. А чим вам вона запам'яталася? Ви знаєте, я якраз про премію теж хотіла сказати. Власне, цим вона мені і запам'яталася. Більше нічим. Я не пам'ятаю за неї якихось дуже резонансних справ, які б вона озвучила, що вони розслідували. Таких, знаєте, на рівні країни, щоб всі сказали вау з приводу корупції. А взагалі оці голови антикорупційних органів мені нагадують, знаєте, голови Змія Горинича. Ти тільки відрубуєш одну і виростає нова, свіжа, якби не заплямована нічим. І через буквально якийсь час вона знову стає таким, знаєте, вже матьором Змієм Гориничем, який хоче оце все. Звідки воно береться? Це говорить про одне. Не людей треба міняти і не голови рубати. Міняти треба систему. Ну не підходить нам ця структура антикорупційної боротьби. Ну вже треба брати досвід інших країн. Ну не підходить нам ця система. Ні. Ізраїль. Там же ж половина наших людей, ментальність, в принципі, схожа, так? Ну, скажімо. А я просто цікавилася. І цікавилася, чому у них рівень корупції достатньо низький в Ізраїлі. Звичайно, він є, як і в кожній країні. Чому? Тому що у них, наприклад, чиновники, навіть, ну, крім певних там якихось рангів, заключають договір не з владою, яка от зараз приходить. У нас як? Прийшла влада, помінялись міністерства, все до нуля очистили, набрали своїх людей і так кожних 5 років. У них ні. У них чиновник заключає договір з державою на 10 років, на 20 і так далі. І жодна зміна влади, жодний новий міністр, крім там, скажімо, я не хочу брехати свого заступника і ще якогось там серйозних посад, не має права міняти. Що для них ще передбачено? В них там, щоб ви не думали, що там аж захмарні зарплати. Ну, звичайно, чиновники високого рівня, високого рангу, там, міністерства і всяке таке, там високі зарплати. Але до наших чиновників їх Але, в принципі, не такі захмарні зарплати, щоб, скажімо, не було спокуси взяти той же хабар. Як їх стимулюють? В них дуже багато преференцій. У них там є преференції на отримання іпотеки дуже сильної. У них там шикарне безплатне медичне страхування не тільки для них, а для всіх членів їхньої родини. А діти їхні можуть поступати в вузи безплатно і так далі, і так далі. І плюс покарання. Якщо людина один раз, цей чиновник, уступиться, навіть хоч на манюсечки хабар, в нього на все життя вовчий білет і все. Він ніколи не попаде в органи влади, навіть на рівні селища чи села. Може би нам підійшла така схема? А щоб ми не видумали якісь велосипеди? Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, так. Так, вітаємо вас. Скажите, пожалуйста, я Владимир из Одесской области, я к вам звоню периодически. Вот по назначению Новикова. Вот 6 человек его выбрало, и получается, что он самый так, основной кандидат на эту должность. Скажите, пожалуйста, его выбрали потому, что у него декларация там 110 тысяч всего, и может быть дают ему возможность немножко окрепнуть финансово при должности. А остальные не могут стать на это место, потому что декларация не позволяет. И не выйдет ли наружу через пару недель после его назначения всякие остатки там у тещи, у жены и так далее. И опять начнется у нас вот эта катавасия. Дякую.
Дякую, зрозуміло, пане Денисе, як ви прокоментуєте. Можливо, просто йому дають підзаробити чиновнику цьому? Ну, давайте не будемо казати, що людина зразу, коли приходить, вона там буде зразу щось, якісь корупційні схеми робити. Я вірю і хочу вірити, що призначають зараз порядних людей. Ну, я дуже хочу сподіватися, що в нашій країні будуть йти зміни на краще. Я теж голосував за партію «Слуга народу», теж в мене була надія. І ось, і тому, знаєте, ну, тут треба дивитися на результат і саме на що буде робити людина. Знаєте, ще зараз, от, починаючи з 2015-2014 року, дуже в нас в Україні зросло сам от громадська от така активність. Знаєте, дуже багато є і журналістських от розслідувань. Знаєте, дуже суспільство стало таке більш зріле. І можливо, воно саме контролює. Умовно кількістю грантових грошей, які заходять в Україну? Ну, дивіться, ну, що значить грантові гроші? Дуже багато є, як то кажуть, українців, які розуміють, що вони повинні зробити щось добре для того, щоб в країні стало добре. От розумієте? І хтось знаходить своє, як призначення, там, здійснити якесь антикорупційне розслідування, розкрити якісь факти, там, перевірити щось. От як досліджують, знаєте, журналісти досліджують саме декларації чиновників. І потім вже перевіряють реальний стан життя. Добре, пане Денис, ви як юрист, я думаю, ви нам поясните. Тобто, от, якщо от пані Корчак, як, до речі, і безліч українських топ-чиновників, вони собі просто виписують 100, 200, 300 тисяч премії. Це корупція чи ні? Ну, з цим є питання, і в мене також це визиває занепокоєння. От, ну, чисто юридично, це так чи ні? Корупція? Може, це зловживання службовим становищем чи ні? Ну, ви знаєте, я не можу казати, тому що, по-перше, я не слідчий, по-друге, немає рішень суду стосовно таких справ. Ну, немає такого прецеденту. Тому що їх не можуть притягнути до відповідальності. Вони просто вирішили, що вони напрацювали сьогодні. Ви знаєте, в нашій країні саме з судами і судовою системою щодо винесення саме рішень на підставі закону. Тобто дуже багато справ саме розгорюється ще в досудовому порядку. А тому, що дуже багато доказів були зібрані з порушенням саме процесуального законодавства. От ви знаєте, якщо ми з вами подивимося на історію там прошлої ради, прошлого созиву, ми ж бачили, були відео, як там і Мосійчук брав хабаря, да, там, і щодо Розенблата було розслідування. Але чим закінчили ці справи? Нічим. От знаєте, в чому справа? Тому що правоохоронні органи, коли вони збирали ці докази, вони порушили процесуальні права. До пана Ситника, якщо не помиляюсь, вже є вирок суду за корупцію. Ну, це теж результат певний. Ось це результат. Дійсно, це результат. Але давайте будемо говорити відверто, що він ще може ще подати один раз і на оскарження в касаційну інстанцію. Ось. Але вже рішення суду повинно... Ну, так. Ось тут треба буде дивитися саме на реакцію нашого президента, там, Кабінету міністрів, там, представників Верховної Ради, як вони отреагують ось на таке, знаєте, от такий сюрреалізм, як то кажуть. Ну, з вашої точки зору, Ситника треба зняти, чи все ж таки, от, знаєте, можливо, він вже хабарів набрав, можливо, більше не буде брати? Якщо ми будемо говорити відверто про роботу НАБУ за той час, поки був очільником НАБУ Ситник, то взагалі не було там, знаєте, дуже багато якихось резонансних справ, які НАБУ довело до такогось логічного кінця. Тому я вважаю, ще, що наклалося це рішення суду. Тому, якщо ми будемо говорити про опит, наприклад, Європи чи США, така людина взагалі би сама подала відставку і пішла. Ну, тобто Україна – це країна контрастів. В нас може бути все, що завгодно. І така людина може і залишитися на посаді. Чи на підвищення піде? Так і те, що було, на жаль, в історії там призначень в міністерствах. Абрамовичу, так?
Не буду казати прізвище, тому що наразі не пам'ятаю. Зрозуміло. Пані Ірино. Ой, ви знаєте, тут в світлі премії ви мені нагадали дуже цікаву історію, історію Кобильова, так? Дивіться, а він мамі в Америку, так? Так, мамі в Америку. Але відправили. Як ситуація зараз склалася? Зараз Зеленський сказав, що ми обнулимо цей договір і обнулимо рішення арбітражного суду, і борг візьмемо газом. Можливо, візьмемо газом. Угу. Як тепер? Кобильов вже ж повинен цю премію за те, що він виграв цю суму, а в арбітражному суді повернути або взяти газом. Ну, я правильно розумію, так? Як і що буде? І чи не тому він зараз найбільше, голосніше за всіх виступає проти такого варіанту, щоб обнулити цей борг і взяла Україна, щоб це газом? Я думаю, його мама не поверне премію. Да, мама такі, в мамі вони не повертають премію, я думаю, 100%. А стосовно от премії, дивіться, ще не заборонено законом відверто, то в принципі дозволено. Ну, жодної справи щодо чиновника, який сам собі виписав премію. Якщо десь є передбачено того, що це можна зробити, що така премія можлива теоретично, то чому б її не взяти, якщо вона лежить на поверхні? Ну, з точки зору, знаєте, не патріота, громадянина з високою буквою, а просто з точки зору простої людини, яка прийшла на чиновницьку посаду і дивиться, о, я можу собі виписати таку премію. Ой, а чому мені собі не виписати? Які застереження? Дозволено законом? Дозволено. Може це зробити? Можу. Гроші по факту чиї? Нічиї. У нас вважається, що державні гроші – це нічиї. Наша така совкова свідомість, що ми думаємо, державні гроші – це гроші нічиї. Просто так собі вони є. От вам і вся історія. Але ще раз кажу, ви знаєте, ви тут запитали, чи треба когось там знімати, чи треба не знімати, чи міняти голову, чи не міняти і так далі. Мені здається, що нам просто не підходить ця схема боротьби з корупцією. От і все. І справа не в конкретних людях. А є такі країни, яким ця схема підходить? Ну, звідки ж її взяли? Намалювали ж цю схему нам звідкись не з голови. Мабуть, взяли за основу чийсь досвід міжнародний. І я так підозрюю, що це не без впливу Європи, не без впливу їхніх консультацій. Про конкурс. А ми говорили, і глядач задав дуже хороше запитання. Мені дуже сподобалося. Знаєте, якщо б нас глядачі такі думають і самі аналізують ситуацію, то в нашій державі все нормально, все буде добре. Вони не дадуть, кому не треба бути при владі. Що ми... Колись на часі там буде. Так, так. Зараз. Ну, ви знаєте, щодо самого конкурсу. В конкурсі брали участь 30 чоловік, і половину з них одразу відсіяли, от, власне, за те, що ви говорили, що їхні декларації знайшли якісь невідповідності в декларації. Кожен четвертий був запідозрений в якихось неетичних висловлюваннях, неетичній поведінці. І ще там купа чоловік, це з 30, були виявлені в тому, що вони мають якісь тісні зв'язки з політиком українським. Ну, просто жах. Ну, вже інших людей. І виходить так, що цей один голова, який лишився, фактично відсіяли тих, кого не можна, і лишилася одна кандидатура. Але ще раз хочу сказати, показник декларації, бідна людина не означає чесна людина потенційно. Тому що коли перед бідною людиною відкриваються можливості безкарно брати звідкись гроші з якоїсь, ще раз кажу, державної, тобто нічиєї кормушки, то мало хто перед такою спокусою встоїть. А як ви дивитеся, в принципі, на ситуацію з цією так званою антикорупційною інфраструктурою, куди входило НАБУ, САП, АРМА, СЕТАМ, цей... Там, де пані Корчак працювала, да. Тобто, НАЗК. Тобто ми бачимо безліч органів, які нам дуже рекомендували саме з боку наших європейських та американських партнерів, щоб ми таким чином якось імплементували це все із наших грошей, з бюджету це все і оплачували. Робили їм там супер зарплати, вони самі собі премії виписують по 100, по 200 тисяч, а реальних результатів немає. І закінчилося тим, що просто в пана Ситника з'явився тепер вирок суду, який набрав законної сили щодо його корупційних дій. Ну, тобто це нонсенс, коли я просто знаю, як працюють наші суди, якщо це є вирок суду вже, ну, то я не знаю, що повинно було статися. Я так розумію, ну це ж тільки верхівка айсбергу і це рішення суду. А що там було ще, ну, що не дійшло до вироку суду, ну, мені просто важко уявити масштаби цього. Уяви забракне нам, тому що, ви знаєте, які ще докази потрібні керівникам держави, що ці структури не є ефективними? Як вимиряється ефективність будь-якого органу, так? Його роботою, звичайно. І чи відповідають ті затрати, які ми даємо, на зарплату, на отримання цієї вертикалі з величезною такою розширеною махіни антикорупційною, вона вже розрослася. А тим, наприклад, ті кількості тих грошей, які вони повернули за рахунок оцих от розслідних антикорупційних справ назад бюджет.
Де оці цифри? Я би хотіла порівняти, от скільки йде на утримання апарату цього антикорупційного, і скільки грошей завдяки своїм розслідуванням вони повернули. Чи співставні ці суми? У мене щось є підозри, що ми на них тратимо більше, ніж вони повертають в казну. І скільки... У пана Лусенка, дуже великого фахівця і юриста... Який вивчає англійську мову в Великобританії так, зараз? Так, так. У нього була яка логіка? Теоретично, наша робота... завадили, ну і навіть, а потім якась цифра, яка дуже велика, яка просто зі стелі. А от я не знаю, можливо, яким чином якусь цифру може і НАБУ, там, САП просто вирішить. Але якщо, з точки зору здорового глузду, логіка правильна витрати, доходи, так? То якщо цього не робиться, це не порівнюється, структура не знищується, значить вона комусь потрібна, значить через неї щось відмивається, через неї щось робиться, значить хтось зацікавлений в цьому, щоб ця структура існувала, і хтось на дуже високому рівні. Поки ця зацікавленість буде, доти буде існувати цей угран. Навіть якщо будуть виходити в повні мінуси, там по 200%. Все, крапка. Ну, як на мене, нам ця структура не підходить. Треба шукати інші шляхи. Пане Денисе, як ви бачите інші шляхи, інші моделі, тобто що робити з цими антикорупційними структурами, які поглинають мільярди гривень, які платять наші громадяни з податків, а ці структури фактично своєю бездіяльністю доказують, що вони неефективні? Створення НАЗК – це було вимогою Європейського Союзу на шляху до отримання українцями безвізу. Давайте будемо про це говорити. Якщо б вони створили цей орган, українці б не отримали безвіз. Тобто не варто очікувати якоїсь роботи цього органу, це просто от виїдете в Європу по безвізу. Плата за візи. Це просто так сталося, що вони повинні зарплату отримувати, чи як? Питання в тому, що кожен чиновник чи особа, яка приходить на роботу до будь-якого державного органу, повинна чітко розуміти, що вона буде відповідати перед законом за порушення і корупційні порушення. От коли в нашій державі запрацює судова система, ось так, знаєте, порушив закон, відповідаєш. О, ніколи вона так не запрацює. Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Треба час, 100% треба час, але будемо сподіватися, що разом нашими зусиллями, тобто ми і, як знаєте, громадянське суспільство, вони будуть тиснути на владу, яка буде запроваджувати такі високі стандарти судової системи. І ось тоді я впевнений, що всі органи, державні органи влади в нашій державі будуть працювати так, як треба. Ну, десь приблизно через скільки століть це станеться? Я не думаю, що це століття. От ви знаєте, зараз вже підростає нове покоління українців, яке вже народилося в Україні, в незалежній, котрі ростуть вже з технологіями, і вони бачать, як живе європейський світ, вони можуть вчитися безкоштовно через інтернет, і тому вони можуть все дуже швидко це змінити. От ви знаєте, зараз для того, щоб змінити якийсь процес, тобто настільки імплементація всіх процесів, вона прискорилась завдяки технологіям, які є. І от я вам 100% кажу, що за наступні 5 років Україна настільки зміниться, також завдяки цим технологіям. І вже ми це бачимо, от я, да, пілотний проєкт, як, наприклад, права в смартфоні. Ну, наприклад, ну, це реальна технологія, це реальний прорив. І таких ще за наступні 5 років буде дуже багато проривів. І знаєте, і щодо судової системи, там також буде дуже... Я думаю, теж. Хоча, в принципі, в мене він вже є, тому що я сфотографував на телефон паспорт, і, в принципі, в мене він вже є в смартфоні. Звісно, але ж, якщо він у вас є в смартфоні, це ж не означає, що його приймуть, якщо ви прийдете, наприклад, до банку. Банку треба надати оригінал вашого паспорту. Тільки потім ви зможете провести якусь операцію. Ну, давайте повернемося саме до судів і саме до системи в нашій державі. Ось я про що кажу. Знаєте, тому будь-яка діяльність будь-якого посадовця, вона буде дуже відкритою і дуже легко буде контролювати. І зараз основне питання саме до уряду, щоб ролі держави в житті кожної людини ставало якомога менше. От коли це буде,
знаєте, тоді пропадуть всякі усі корупційні ризики. Коли... Дякую. У нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Львівщина, мене звати Ігор. Я уважно слухаю ваших гостей. Виховати людину в мене різними методами. Можна прикладом, можна страхом. І от на даний час ми бачимо, що злодійство і корупція в Україні процвітає конкретно. Весь світ ішов до цього, щоб ліквідувати такі речі через смертну кару. Наша влада ліквідувала смертну кару і такого, ну, взагалі, заставити людей не красти, ми практично не можемо нічим іншим. От як ви ставитеся до того, щоб відновити смертну кару за такі порушення? Важливо, як... Пані Ірино, я думаю, так розумію, що це трохи-трохи я просто такий анонс зроблю, тому що я знаю, що таке державна машина, і я знаю, як я з нею стикався. Судова система. При ідеальній судовій системі я би теж не ризикнула. Все ж таки не стикався, наш телеглядач, нашу судову систему. В Білорусі не відмінили ж смертну кару, в принципі. Там вона існує. Хоча приміняють її, наскільки я розумію, дуже рідко. Але був не так давно якийсь прецедент, от пам'ятаю, про це писали ЗМІ. Ну, про Китай ми взагалі мовчимо, да? А в то, що посилити відповідальність за те, що крадуть, це да. Але ви зрозумієте, поки в нас не буде нормальної судової системи, вводити таке поняття, як смертна кара, це гірше, ніж атомна бомба. Тому що, якщо в нас вироки виносять, даруйте, за хабарі, як попало, і кому треба, кому не треба, то що ж буде смертною карою? Це жах. Просто на мене це буде просто жах. Ну і інше, чи співмірно, як ви кажете, за крадіжку вбивати людину? Це мені здається, речі не співмірні взагалі. А жорсткіша відповідальність, можливо, але розумієте, скільки людей зараз уникає відповідальності? І що вважати крадіжкою? Розумієте? А в нас же можуть засудити людину на 5 років за вкрадений батон в магазині, тому що вона була голодна, і не посадити людину, яка, скажімо, там наїхала п'яна машиною і вбила 10 чоловік, розумієте? Знайти виправдовування. Таке саме буде смертною карою. Тому я би не поспішила. Наше суспільство не готове до смертної кари. Хоча є випадки, є злочини, за які от мені теж хочеться сказати, що ці люди не варті, щоб їх ще утримувати там довічно за людські гроші в силу того, що вони зробили. Дякую. Йдемо далі до інших тем. Телеканал «Росія-1» у вихідні анонсував велике інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським. Але насправді це був короткий коментар українського лідера російським журналістам у кулуарах нормандської зустрічі в Парижі. Давайте подивимось фрагмент. Яка зустріча з Путіним? Перша зустріча, лічна, поговорили. Поднимали важные очень вопросы. Видите, у нас шумят все, подустали, хотим поужинать. Я считаю, что это правильное начало, в принципе, на таких встреч такого формата. У нас есть возможность добиться результата. Это конец войны в Украине, территории нашей страны. Я очень хочу, во-первых, через 4 месяца, надеюсь, через 4 месяца будет встреча. Вот, потому что много вопросов за один раз не решить. И действительно много разных взглядов. Отак от, пане Денисе, як ви вважаєте, чи в принципі позитивно, що у нас вже так рівень, так подаємо, напруги настільки понизений, що можлива така ситуація, коли Зеленський дає інтерв'ю російським ЗМІ. Ну, в принципі, це нормально, це очевидно. У нас офіційно ніяких конфліктів немає. У нас з Мінських угод Росія – це не сторона конфлікту, а вона відповідальна за непідконтрольні території. І, в принципі, ну, з вашої точки зору, це нормально? Давайте будемо казати, що дуже багато інсинуацій було в Фейсбуці і взагалі в українському інформаційному просторі, що Зеленський продовжує політику Порошенка. Дуже багато. А таким от шляхом, як ми бачимо, що, ну, це, давайте будемо відверто казати, це ж не інтерв'ю. Це просто він дав реплику. Ну, все одно, раніше такого не було. Ось, і таким чином, знаєте, він показав, що він не такий, як Порошенко. Ну, взагалі, да, в нього, він Зеленський. Тобто, він новий політик,
Тобто він новий президент, і тобто неправильно казати, що він – це Порошенко номер тута, номер два. Ось. І, знаєте, от, з одного боку, якщо ми подивимося, Зеленському треба дуже акуратно до цього ставитися, тому що в нас в суспільстві є дві різні думки щодо цієї події. Але задача нашого президента – об'єднати. Але задача нашого президента – об'єднати людей навколо України, навколо ідеї України. І давайте будемо відверто казати, що в нього це непогано вийшло. Тому що навіть представники Європейської солідарності після зустрічі у нормандському форматі, вони сказали, що президент Зеленський не перетнув червону лінію, про яку вони казали ще на Майдані. Але каток він залив на всякий випадок перед адміністрацією. Ну, давайте будемо казати, що по факту сталося. Знаєте, от і по факту сталося, це депутати народні від Європейської солідарності, вони сказали, що червоні лінії не було перетнуто. Тобто, знаєте, президент... Можливо, вони це сказали тому, що саме Петро Порошенко був президентом, коли ці мінські домовленості підписали та взяли зобов'язання щодо їх виконання? Ні. Тобто там ключовим фактором є, що Зеленський не підписав ніяких домовленостей з президентом Володимиром Путіним щодо такої ситуації, що Україна якось віддає свої позиції. Тобто зради не трапилося. Тобто зради не трапилося, так. Пані Ірино, як Ви вважаєте, от чому так боявся Порошенко і чому він не спілкувався з російськими ЗМІ? Тобто я вважаю, що це логічно, якщо це президент, лідер, то надати реально точку зору України щодо там ключових питань взаємовідносин Росії з Україною. Чому не спілкувався? А під час минулого нормандського формату Порошенко мав зустріч 40-хвилинну з Путіним, тет-а-тет, вони також спілкували? Я маю на увазі інтерв'ю російським ЗМІ. А, інтерв'ю російським ЗМІ? Ну, що ви, він представляв категорію певного електорату, який прийшов на хвилі Майдану з відповідними поглядами, його електорат був налаштований на певну хвилю, і ця хвиля не допускала взагалі спілкування з Росією і з Путіним конкретно. І він, ой, потакав своєму електорату. Він просто потакав своєму електорату, тому що інший електорат він здобути не зміг, відповідно, через ті ж ідеї. А цей боявся втратити. Все. Реальних перемог було реально мало. Та, звичайно, був один. Але все ж таки дати коментар якийсь такий з українською позицією, російським ЗМІ, чому він боявся? Ну, бачите, була принципова така позиція загравання до електорату. Взагалі, ні слова, ні діла. Ми ігноруємо, немає їх для нас. Все. Не існує Росії, не існує росіян. Все. Забули. А, ну, така, я грубо говорю, але все ж таки десь так. І він свій електорат на цьому грався зі своїм електоратом, і електорату це подобалось, і електорат його в цьому підтримував. А інший електорат йому просто не світив. Але повертаючись до Мінська, мінських домовленостей, а ви ж знаєте, що зараз проти Порошенка писав пан Портнов у своєму телеграм-каналі, що розпочато кримінальну справу щодо державної зради. Але ж це з його слів. Він же казав, що виконання мінських домовленостей – це зради інтересів України. Підписав, ну, йди до в'язниці. Тепер говорять про те, що це був час інший, була необхідність інша. Можливо, якісь моменти і мають тут право на життя. Але, зрештою, ну, так не можна кардинально відмовлятися від того, що ти підписував. Дякую. Йдемо далі до інших тим. Україна опинилась у рейтингу наймогутніших країн світу за версією американського журналу US News World Report. Експерти з університету в Пенсильванії врахували економічну та військову міць країн, а також їх політичний вплив. Ми навіть обійшли Польщу, Казахстан та Сербію з Португалією, посівши 39-те місце. В лідерах топу у Сполучені Штати Америки вони отримали першу сходингу, а також РФ на другому місці та Китай. Відповідно, третя позиція. Пане Денисе, як Ви вважаєте, з чим це зв'язано? Тобто це якось недопрацювали журналісти цього журналу, чи, можливо, вони просто проаналізували вплив України на американські вибори і зрозуміли, що Україна посідає саме таку високу позицію? Найголовніша теза, от Ви знаєте, що сильна армія – це незалежність будь-якої держави. І ми повинні робити все для того, щоб в нас була сильна армія.
Тобто рейтинги, я не буду зараз казати про рейтинги і про методи, як вони проводили оцінку, але я буду казати, що нам треба фокусуватися і розвивати свою військову міць. Тільки коли в нас буде дуже сильна армія, ми можемо на рівних розмовляти з багатьма державами у світі. Коли ти не можеш себе захистити, будь-яка більш сильна держава може прийти, ось добре, так, добре, і пане Денисе, якусь свої території, що сильна армія – це протиповітряна оборона, це космічна… Це ядерна зброя, це космічні апарати, військові, це кораблі, це ВМС, це ракетне озброєння. Нічого цього в Україні немає і не буде, я так розумію, років з 10-20 так точно, бо в нас просто немає промисловості, яка це може зробити, а купити ми це не зможемо, бо це коштує дуже дорого. І в рамках того, що Україна найбідніша країна Європи, це, ну, це очевидно, що цього не станеться. Навіщо тоді казати от таким чином, що у нас така дуже міцна армія, якщо ми подивимося на новітні армії, на реально новітні озброєння та сильні армії, і нічого спільного, на жаль, немає з цими арміями. Давайте будемо відверто казати, що технічний потенціал для того, щоб робити технологічні речі, в нас є. Давайте, от, танки «Оплот». Вони вважаються одним із найкращих у всьому світі. Давайте будемо говорити, от завод «Моторсіч», який купили ось китайці. Радянські танки модернізовані до цієї версії. Так, вони є одним із найкращих у світі. «Моторсіч», якщо ми будемо казати. Які продали китайцям. Так, і двигуни вони виробляють одним із найкращих і також поставляються до вертолітів. От давайте будемо казати, що в нас є дуже серйозний потенціал. Так, ми його не розвиваємо. Це є питання. Чому ми його розвиваємо? Ми його знищуємо, я так розумію. Ну, трохи, я не знаю, про знищуємо. Давайте будемо говорити от про Китай, наприклад. Знаєте, якщо ми будемо 50 років тому, в них взагалі нічого не було. От взагалі нічого не було. Це була така дуже бідна держава. Але комуністична партія Китаю при владі. Так, але в них не було дуже сильної армії, а зараз в них армія третя в світі. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були Ірина Тиран, політичний експерт, та юрист Денис Бондар. Дякую. Це була програма Prime Analytica, тож нагадую глядачам, що усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua та долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Залишайтесь на КРТ. Попереду ще багато цікавого.